Доброго дня! Вас вітає канал «Репетитор англійської». Сьогодні ми вивчимо, як називати рік. Візьмемо за приклад декілька відомих років. 1991. Україна здобула незалежність. 1814. Народився Тарас Шевченко. 1961. Перша людина полетіла у космос. 1891. Народився Павло Тичина. В англійській мові ми називаємо по два числа, тобто не 1991 рік, а 1991. 1991. Відповідно, 1814 рік 1814, 1961 рік 1961, 1891 рік 1891. Потренуємося називати роки останні 10 років до нового тисячоліття. 1990-1990, 1991-1991. Продовжимо лише англійською. 1992-1993-1994. 1995, 1996, 1997, 1998, 1999. І ми підійшли до епохальної дати 2000. Тут слід знати, що тисяча – це thousand. Thousand. Двохтисячний рік – 2000. 2000. 2001. 2001. 2002. 2002. 2003. 2003. 2004. 2004, 2005, 2005. Ми підійшли до 2010 року. І тут ми можемо вже казати по два числа. 2010, 2010. Згадаємо чемпіонат з футболу Євро-2012. 2012 так казали з огляду на англійську мову. 2012. З нашого тисячоліття підемо в минуле. 1800 рік можна сказати двома способами. 1800 або 1800. 1050 рік – 1050. 1805 рік – 1805. Замість 0 ми кажемо O, як буква O. Також звернемо увагу на такі букви A, D, B, C. A, D означає, що дата відноситься до нашої ери. B, C – до нашої ери. Наприклад, 1105 рік до нашої ери. 1105 BC. 1012 рік нашої ери. 1012 AD. Зазвичай нашої ери ми вживаємо тільки коли дати принципові згідно історії. Ми розглянули, як називати роки в англійській мові. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого,
ваш репетитор англійської.